Кременчуцькі новини розпочинають цикл сюжетів з нагоди наближення Дня медичного працівника. До речі, сьогодні у світі відзначається Міжнародний день донора крові. Саме тому наші журналісти завітали до Кременчуцької станції переливання крові, аби поспілкуватися з донорами та медиками. День донора – не зовсім звичайне свято. В цей день не збирають великих зібрань, все проходить скромно, але мова йде про надзвичайно важливі речі – про людське життя. У Кременчуцькій обласній станції переливання крові сьогодні виказали шану місцевим донорам, які врятували не один десяток життів. Я здаю кров 10 років, приблизно за цей час десь 22 літри крові. Я вирішив стати донором, тому що я рятую життя людям, які потребують цього. Первый раз сдал кровь для больного, вот. А потом как-то втянулся. Я сдаю кровь порядка 3-4 раз в год. Донором для меня означает это в первую очередь помогать людям. Донорство способствует тому, что я себя держу в тонусе. Когда мне мой личный компонент, моя эритроцитная масса попалась в руки, как в плане отмытых эритроцитов, которые потом пошли в адрес пострадавшего или больного, ну, я был безмерно, так сказать, ну, если не счастлив, то погордился собой. Зазвичай зовсім непримітні, дуже скромні люди, вони завжди відчувають поклик свого серця і в будь-який момент готові прийти на пункт здачі крові. Мова йде саме про безоплатних донорів, громадян, які ніколи не вихваляються своїми благими справами, тому що вони не вважають свій вчинок чимось героїчним. Ця категорія людей просто має велике серце і дарує частинку самих себе іншим. Марина Майзнер працює медичною сестрою і теж вирішила стати донором. Вона здавала кров вже більше 10 разів і не бачить у цьому ніяких недоліків. Після здачі крові ніяких негативных последствий нету, ну, может быть, легкое головокружение, но это проходит очень быстро. Для меня сдача крови – это нормальный процесс, если это на благо людей, я готова и дальше продолжать и сдавать кровь. Стати донором може кожен повнолітній громадянин України. Бажаючих запрошують до станції переливання крові пройти обстеження, аби не мати протипоказань до донорства. При собі потрібно мати паспорт. Донорство – це великий труд. Це не просто бути здоровим людином, що зараз дуже модно і почетно, але і готувати себе до донорства. Ми раді бачити абсолютно всіх молодих людей, які не мають ніяких протипоказань до донорства і, звісно ж, мають бажання. Кременчуцькі новини вітають усіх донорів з професійним святом. Дякуємо і медикам, які разом з донорами рятують людське життя.